А це хто такий? В лісі з'явився монстр? Чейзики, всім привіт, з вами Паша, і сьогодні ми будемо виживати в Роблоксі посеред страшенного холоду. Це у нас гра, яка так і називається «Вижити в холоді», і тут у нас з тобою буде будиночок посеред лісу, в якому ми будемо ховатися, щоб себе зігріти. А от щоб краще зігріватися, ми будемо його утеплювати, піднімати його рівень, і також його можна буде облаштувати. Так, тут можна буде ставити меблі в будиночку, і це прям мега круто. Але наша головна задача з тобою – це знайти 7 ось таких реліквій, які допоможуть нам припинити ці аномальні холодні бурі, щоб ми перестали замерзати. Тож проходження сьогодні обіцяє бути дуже цікавим, а посилання на гру буде в описі під відео, ну а назву забирай в закріпленому коментарі. У нас з тобою прямо одразу почалося проходження, нам дали ось такий смолоскип, а зараз, я так розумію, нам треба буде швиденько бігти ось сюди, де знаходиться наш з тобою будиночок. Тут прям від самого початку вже дуже холодно, ого, я, якщо чесно, такого не очікував. Окей, ми з тобою зайшли в будиночок, але тут у нас, подивися, прям купи снігу і взагалі нічого немає. Тепер нам показують, що треба буде зібрати гілочки, ось так, давай їх швидесенько збирати. О, тут також можна буде збирати якісь волокна з кущів, а це дуже прикольно. Ну окей, давай назбираємо ще трошки гілочок, ось так. Тепер ми можемо розпалити пічку в будиночку, вибираємо гілочку і кидаємо її от сюди. Прикольно, подивися, ми з тобою запалили вогонь, і тепер у нас потихесенько починає розставати сніг, лід на верстаці. Так, через 3 хвилинки у нас починається снігова буря, і нам треба до того часу знайти всі необхідні речі для виживання. Окей, давай подивимося, що взагалі ми можемо тут крафтити. Так, у нас є з тобою розширення рюкзака за 8 волокон. Смолоскип можемо скрафтити, підняти рівень верстака і зробити собі ось такий спис. Вау, ти подивися, скільки тут ресурсів для того, щоб всього крафтити тут. Ну це прикольно, але у нас з тобою, звісно, що нічого немає. Тож, мабуть, треба буде зараз відправлятися, збирати ось такі кущики, для того, щоб ми могли скрафтити собі рюкзака. А це що попереду, ти подивися, це у нас з тобою тваринка, яку ми можемо забрати з собою додому. Прикольно, так, залишається 2 хвилинки до того, як почнеться снігова буря, але те, що ми знайшли ще тут хатню тваринку, це прям дуже круто. Давай залишати її в будиночку, хай вона розтає, бо вже бідолашна, ти подивися, вона повністю замерзла. І ми з тобою відправляємося далі збирати волокна для нашого рюкзаку, тому що майже зібрали необхідну кількість. Нам треба швиденько повертатися додому, але у нас з тобою вистачає ресурсів, щоб ми могли скрафтити з тобою наш перший рюкзак. Все. Ось так, ми його зробили. В моєму будиночку також холодно. Мабуть, нам з тобою треба буде зараз тут якось заставити ось ці вікна. Так, дивися, тут треба буде закидувати гілки та волокна. І у нас, так, у нас пробило стіну, але нам дали можливість заділати її цією дошкою, так, я в шоці, якщо чесно. Буря нарешті скінчилася, і дивися, у нас з тобою з'явилася можливість збудувати грядку з їжею, а це тут, я так розумію, прям дуже необхідна річ. Давай швиденько закинемо сюди всі ресурси, залишається ще одне волокно. Ось так, зібрали його швиденько, закидуємо сюди, і тепер у нас тут буде рости з тобою картопля. Вау, це прям дуже прикольно. І ми, до речі, можемо трохи відігрітися біля цього смолоскипу. Забираємо з тобою їжу, так, це можна буде поїсти. О, до речі, їжа нам відновлює нашу температуру, і це прям дуже круто. Давай відкривати скриньку, подивимося, що можна буде тут знайти. І тут ми знайшли 4 гілки. А це що відбувається? З'явилася перша реліквія, і це вже дуже круто. Зараз треба буде її швиденько знайти, тому що чим швидше ми знайдемо реліквії, тим швидше зможемо пройти саму гру. Давай підходити до мапи, подивимося, де є наша реліквія. Показують, що в тій стороні. У нас залишається менше хвилинки. Я дуже сподіваюся, що я встигну добігти до того місця. Так, ось я бачу, там вже попереду показано, де наша реліквія.
А ось і наша реліквія. Так, давайте її швиденько забирати. Вау, як прикольно вони зробили момент, коли ми її забираємо. І тепер дивися, у нас з тобою снігова буря зменшилася з 3 хвилин до 5. І це прям дуже круто. Так, ну якщо я правильно зрозумів, треба швиденько бігти додому, тому що зараз вже... А, ні! Через те, що ми з тобою знайшли реліквію, наша снігова буря трохи відкотилася назад. І вона настане через 3 хвилини. Тож у нас з тобою є ще час для того, щоб зібрати ресурси, але, мабуть, треба трохи посидіти вдома, тому що ми дуже сильно замерзли. Наше багаття згасло, дивися, а я думаю, чому я не можу відновити свою температуру? Зараз ми закинемо ще трохи ресурсів от сюди і поставили першу планку для того, щоб закрити вікно. Треба буде більше назбирати гілок та волокон цих, так, щоб повністю закрити всі наші вікна, тому що через ці дірки прям дуже сильно заходить холодний вітер. А це хто такий? До нас прийшов якийсь NPC, дивися, лісний виживальщик. Давай подивимося, що він від нас хоче. Ти не зможеш протриматися тут і години. Доведи, що я помиляюся, каже він. А отримай 8 волокон і... зроби рюкзака. Це типу у нас квест такий є. Ну окей. Ми, по-перше, вже з тобою рюкзак робили, тож знаємо, що треба для цього збирати. Але окрім волокон, мабуть, нам треба буде зібрати ще й гілочки, щоб закинути в наше багаття. Ми назбирали з тобою волокна, можемо ще розширити на 2 пункти наш рюкзак, а це прям дуже круто. І за це ми зараз зможемо отримати у нього 4 смолоскипи. Так, все, ми твоє завдання виконали, ось так, давай нам нагороду, але ми можемо взяти ще один у нього квест, дивися, холод не що, типу там буде прям дуже суровий, і нам треба буде знайти одяг, який зможе нас краще захищати від холоду. Так, ну давай приймати цей квест, тому що я я хочу все ж таки мати якийсь теплий одяг, якщо чесно, бо не хочеться замерзати посеред цього холодного лісу. Але туди йти нам з тобою дуже далеко. З'явилася ще одна реліквія. Нам довелося з тобою піднімати рівень нашого багаття, нашої пічки, так? Тому що я не зміг просто дістатися туди. А це хто такий? Ти подивися, в лісі з'явився монстр, тепер виживати буде куди складніше. Так, я сподіваюся, що він не забіжить в мій будиночок, тому що двері я поки що не зробив. Ми вже майже дійшли до місця, де знаходиться реліквія, і там повинен бути теплий одяг, але подивися, тут ходять вовки. І в цій частині лісу нам стає з тобою набагато холодніше, тож треба поспішати. Я сподіваюся, що в мене вийде їх якось обійти. Ні, вони мене замітили. Так, це не дуже добре, вони помітили нас. Давай забігати в будиночок. Все, ось тут є теплий одяг. Одяг 2-го рівня? Одразу? 1-й рівень, дивися, а це 2-й рівень. Цікаво, чому ми взяли одразу 2-й рівень, тому що я ще 1-го навіть не одягав. Але тут ще є ось така скринька, і я дуже сподіваюся, що тут є метал. Тут так, був метал, дійсно ми його забрали, і нам треба буде поспішати звідси виходити, тому що через те, що бачиш, які дірки в цих стінах, ми все рівно тут замерзаємо. А це що за магазин? Дивися, невже ми тут зможемо взяти собі? Так, ось ми зможемо тут взяти меблі для нашого будиночку. В тому магазині я забрав ось такий червоний диванчик, тепер можемо поставити його в будиночку, ось так, і забрати нагороду за те, що ми все ж таки виконали квест нашого лісового цього мужичка, так? Забрали, він нам дав 3 перчика чилі, ну це для нас їжа в першу чергу, так? І до нас прийшов якийсь декоратор. Давай подивимося, що можемо в нього взяти. О, дивися, ми з тобою можемо взяти у нього меблі за те, що наш будиночок отримає очки, так? А у нас є з тобою 35 очків, і ми можемо за 25 забирати у нього ось такий диванчик. Прикольно. Але ми ж з тобою вже забирали цей червоний диван. Ну добре, давай поставимо ось цей наш новий диванчик десь ось тут. Я сподіваюся, що він все ж таки десь встане. Ми з тобою назбирали достатньо гілочок, і зараз, я так думаю, можемо нарешті закрити ще одне вікно. Так, все, ми з тобою закрили вже 2 вікна. Дивися, у нас з тобою шкала температури в будиночку стала набагато більшою. І тепер ми зможемо
з тобою забрати ще камінчики за досягнення. Але в стіні нашого будинку з'явилася ще одна дірка, а її можна буде її можна буде залатати лише за допомогою дошки. Треба зрозуміти, де саме ці дошки можна буде знайти. Ось тут, до речі, у нас з тобою є ще одна скринька, і тут ми також знайшли метал, знайшли їжу, а це прям дуже круто. І тут ми знайшли 4 камінчики, це взагалі круто, тепер ми зможемо собі зробити спис. А ось, до речі, і наш сугробчик. Так, давай подивимося, що тут. О, ні. Там вже біжить вовк, давай швиденько. Ми тут знайшли каміння, ось де їх можна буде брати. Але нам треба якомога швидше робити спис, тому що від цих вовків ми нічим іншим відбитися просто не можемо. Подивися, тут потрібен вогонь. О, завдяки смолоскипу ми з тобою можемо тут зараз щось отримати. Ми отримали з тобою дошку, так ось де їх можна буде брати. Але мені тут, якщо чесно, трохи не вистачає мапи, де б можна було побачити, де саме що знаходиться. Тому що поки що мапа у нас слугує як навігатором у пошуках реліквій. Давай швиденько забирати ще одну реліквію, це буде вже 3-й, нам залишається 4. Так, все, інтенсивність снігової бурі у нас зменшилася ще на 25%. Ми з тобою зібрали необхідні ресурси, 2 металу, 4 камінчики і 8 волокон для того, щоб підняти, я так розумію, наш будиночок і скрафтити. Так, 2-й поверх. Дивися, ми наче з тобою все зробили, а треба зачекати 15 хвилин, і він у нас розблокується. З'явилася 4-та реліквія. Нарешті ми можемо подивитися, де вона знаходиться. Ми, до речі, з тобою підняли нашу пічку на, я так розумію, останній рівень, тому що більш тут рівні не висвічуються. Ну а також, оскільки тут є вовки, то ми зможемо з ними поборотися, і я сподіваюся, що отримаємо з них їхню шкіру. О, ні, ти подивися, як їх тут прям багатенько так було. Так, але, на жаль, ніякої шкури вовка ми не отримали. Мабуть, дарма я виклав аптечку і залишив її вдома, але я просто не очікував, що вовки нанесуть нам такої великої шкоди. Швиденько забираємо реліквію і треба повертатися додому, тому що у нас через 2 хвилинки вже почнеться снігова буря. Я не встиг прочитати, що у нас там ще з'явилося. Невже тепер наш монстрик буде тут якось ходити більше і все таке інше? Я сподіваюся, що я помилився і просто неправильно прочитав те, що тут було написано. Ще одна буря скінчилася і настав 10-й день, а разом із ним побудувався 2-й поверх нашого будиночку. Подивися, мені здається навіть, що зараз будинок якось виглядає трохи інакше, наче він став якимсь більш сірішим. І у нас з'явилася 5-та реліквія, а до речі, цьому лісорубу все ж таки треба було віддати їжу. Але я пішов в той магазинчик, де ми з тобою їжу вже збирали, забрав її, тож зараз зможемо віддати нашому лісорубу. Так, ну що, ми з тобою віддали йому все, що треба було, так, і він нам віддає ось цю ферму якихось там блоків. Так, ну все, давай оці діалоги закінчуй. Ми можемо нарешті забрати їжу, трохи поїсти, щоб собі відновити температуру. І попереду у нас знаходиться реліквія, але залишається хвилина. Я навіть не знаю, чи встигну я повернутися додому до того, як закінчиться час. Я дуже на це сподіваюся. Давай швиденько її зараз забирати, і це вже буде 5-та реліквія, і залишиться ще 2, і ми з тобою повинні припинити ці страшенні холоди. І я тільки зараз помітив, що дивися, у нас з тобою там, де піднімається верстак на 3-й рівень, є якийсь предмет, ось такі захисні дерев'яні штуки, як в 99 ночі в лісі, але вони відкриваються на 4-му переродженні. Невже ми можемо тут перероджуватися, щоб ставати сильнішими? А це вже прям дуже цікаво. Я, якщо чесно, навіть не знав, що тут є така штука. Ось такий у нас мішок. Дивися, ми з тобою його окремо тримаємо в інвентарі, але сюди зможемо покласти якісь 6 предметів. Все, відправляємося ось туди, хоча у нас показано, що нам треба 700 з чимось метрів добігти. Мабуть, там якесь завдання є. Я зрозумів. Це там у нас меблі.
Це у нас квест з нашим лісовим виживальщиком. Давай, мабуть, зараз ми принесемо все ж таки сюди меблі, щоб закрити це завдання, а вже потім відправимося туди, де знаходиться реліквія. А меблі я навіть і не знаю. О, дивись, у нас тут є дзеркало, але я, мабуть, би забрав оцей телевізор. Диви, який він величезний. Я, до речі, в житті телевізор не дивився вже, мабуть, років 5 або 6, якщо чесно. Звик вже все дивитися в телефоні або ж на комп'ютері, ось. Але, мабуть, це така досі ще потрібна річ. Це просто я від нього якось вже відвик, чи якось так. Тож, мені буде дуже цікаво подивитися, чи у вас так само, як у мене. Ну, але якщо ви дивитесь телевізор, то давайте ставити плюсики в коментарі, а якщо не дивитеся телевізор вже також, як і я давно, то ставте вподобайку, подивимося, кого із нас більше. Головне, щоб ці реліквії зараз не знаходилися там, де знаходяться... О, це Бігфут, тут Бігфут, тільки хотів сказати, щоб... О ні, здається, зараз моє виживання буде повністю скасовано. Бігфут з'явився, дивися, він не такий вже швидкий, але все рівно я не знаю, як його так обійти, щоб ми могли забрати ту реліквію. Це прям вже не дуже чесно, якщо чесно. Як мені треба забрати реліквію, якщо постійно тут ходить цей Бігфут? Окей, я сподіваюся, що в мене вистачить зараз сили та часу до того, як він мене схопить. Так, а ні, це не реліквія. Це була не реліквія, це був ще одна тваринка. А це вже дуже цікаво. Тобто я весь час біг, думаючи, що забираю реліквію, а я взяв ще одну тваринку. Ну окей, добре. Так, ні, відстань ти вже від мене, що ти весь час мене переслідуєш, ти подивися. У нас попереду, дивися, ось там реліквія, але там я також праворуч бачу якийсь бункер, і це мені прям... Цікаво подивитися, що саме тут. Невже саме сюди нам і треба з тобою розмістити наші реліквії? Так, ну окей, ми з тобою знайшли їх вже 5, зараз заберемо 6, залишиться ще одна. Все, дивися, ми з тобою розмістили одну, але я думав, що тут можна буде розмістити їх всі одразу, але ні. Бачиш, у нас тут розміщуються вони всі окремо. Ось і все, ми поставили з тобою 5 реліквій. До речі, тут стоїть NPC, давай з ним поговоримо. Йому, дивися, треба віддавати вже зовсім інші шкури, якийсь магазин випадіння кровавих мобів. Невже тут ще будуть якісь кроваві ночі? Це прям дуже цікаво, не очікував таке тут побачити. Окей, давай забирати швиденько нашу 6-ту реліквію, поставимо її ось туди і будемо чекати, коли з'явиться 7-ма реліквія. А ось і з'явився наш Бігфут. Ну що ж, давай... там з'явився також білий, подивися, це прям ого. Так, ну, за допомогою пістолета, звісно, ми наносимо шкоду, але мені здається, що... ні, дивися, 16 патронів, а ми навіть половини здоров'я не забрали у Бігфута. Але, здається, з ним щось сталося. Мені здається, що він забагувався і просто не може пройти далі. А той взагалі залишився на місці. Так, а це прям дуже цікаво. О, ти подивися, він за один раз зніс нам майже третину здоров'я. Ого! Але б'є він не так часто. Саме ще й вовки приєдналися. Так, ну ви знущаєтеся з мене чи що? Саме головне зараз це те, що ми з тобою... перемогли нашого першого Бігфута, так? Але там є Єтті. Так, з'явилася реліквія, до речі, остання 7-ма реліквія. А це вже дуже круто, але нам не випала з тобою шкіра з нашого Єтті Бігфута. Але дивися, у нас з тобою є голова його. Ого, а ось такої я взагалі не очікував побачити. Оцю голову Єтті, до речі, ми можемо собі повісти на стіну як реліквію. Прикольно, це мені подобається. У нас з тобою почалася якась кровава буря і щось тут писалося про Єтті. Якщо у нас зараз з тобою з'явиться кровавий Єтті, а ми дуже далеко від дому, то це буде не дуже добре. Окей, давай повертатися, мабуть, в будинок, хоча я б не сказав би, що ми з тобою сильніше стали замерзати, але у нас з тобою тепер вистачає ресурсів для того, щоб нарешті скрафтити собі двері. І це мені вже дуже подобається.
Тож давай їх швиденько зараз скрафтимо. Ось так. Ми з тобою поставили двері, і тепер у нас все. Нарешті у нас повністю нормально все в будинку, але мені здається, що не повністю, тому що у нас знову з'явилася діра в стіні. А ось тепер у нас з тобою 100% тепло в будиночку, і це прям дуже добре. Ось і все. Ми зробили 4 смолоскипи, у нас є з тобою 6 хвилин для того, щоб добігти до останньої 7-ї реліквії. Я також сподіваюся, що у нас вистачить з тобою сили добігти до магазину, де можна буде взяти їжу. Там ми її візьмемо з тобою, трохи поїмо і відправимося далі. Але якщо у нас там будуть ходити бікфути, єтті і все таке інше, нам, мабуть, з тобою треба буде якось обережно їх обходити. Там в печері знаходиться наша реліквія, але, на жаль, там у нас також ходить єтті. Якщо я так от спрячуся, сховаюся з деревом, цікаво, чи зможу я перемогти нашого єтті ось таким чином. Ну, щоб він мене не вдарив, а я типу буду наносити йому шкоди. Так, ну начебто дивися, у нас все виходить. Ну, ні, він трохи мене задів, але у нас з тобою життя було трохи більше, ніж у нього. Головне зараз себе трохи відігріти, тому що зараз ми дуже сильно замерзли. Тож, мабуть, поїмо трохи чіпсиків і давай якось перемагати нашого другого єтті. Все, ми з тобою перемогли другого єтті. Це зараз було трохи небезпечно, але можемо нарешті забрати останню 7-му реліквію. Добре, що ми з тобою зробили декілька смолоскипів, так? І що у нас з тобою відновився час, тому що до цього бункеру виявилося бігти ну прям дуже-дуже довго. Так, там, до речі, знову єтті бігає, але він мені не потрібен. Тож давай залишати останню реліквію і подивимося, що станеться. Все, ми з тобою розмістили останню реліквію, до речі, шкура вовка випала, і у нас повинен бути відкритий вже наш цей бункер. Так, все, дивися, у нас з тобою відкриваємо, і ми потрапили всередину, ти подивися. Я, якщо чесно, думав, що це буде вже кінець гри, але ні. Ми знайшли з тобою, мабуть, новий прихисток, де зможемо виживати. І тут у нас знаходиться, дивися, ось такий стіл, за яким ми можемо припинити нашу снігову бурю. Все, давай натискати кнопку. Невже зараз ліс стане нормальний? Так, дивися, ми з тобою проживали 2 години 11 хвилин 38 секунд. А це хто такий? Це якийсь божевільний професор, який все ж таки не дав нам зупинити снігову бурю? І ось так ми отримали з тобою наше перше переродження. Ось так, ми з тобою знову опинилися без нічого, але у нас залишилися тваринки, тобто наші всі бонуси. Будинок, дивися, у нас також змінився будиночок. Він тепер у нас на 3 поверхи. І нам не треба буде знову його будувати. Прикольно. І можемо, до речі, забрати ще одні бейджики, так, які отримали за проходження цієї гри. Вау! Ну, як я вже і сказав, мені гра дуже сподобалася. Напиши в коментарях, як тобі ця гра. Мені буде дуже цікаво дізнатися твою думку. Якщо ти в неї не грав, то обов'язково зіграй. Ось, а якщо вже грав, то напиши, скільки ти тут днів прожив і скільки в тебе вже перероджень. Тож, ось таке у нас з вами сьогодні було виживання, проте я з вами, чейзики, не прощаюся, тому що ми вже зовсім скоро побачимося в новому відео. Бережіть себе, всіх обняв, па-па!